Нашого ефіру долучається Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго, безпечного дня. Пане Олександре, от Європейський Союз обговорить з партнерами Великої Сімки створення спеціального трибуналу щодо Росії. А яких рішень та результатів обговорення можемо ми чекати? Ми пам'ятаємо, що міністри юстиції країн G7 вже прийняли рішення про те, що вони виступають за створення трибуналу, який буде розглядати питання російських злочинів, вчинених в Україні, зокрема злочину агресії. І питання притягнення до відповідальності за ці злочини, власне, і стоїть на порядку денному. Зокрема, ми зараз маємо, по-перше, процедури, які ініційовані і розглядаються в іншому органі, міжнародному кримінальному суді, і пам'ятаємо про те, що дуже плідним був результат з оголошенням ордеру про арешт двом посадовцям Російської Федерації, вищій посадовій особі Володимиру Путіну та Білові Львові, яка причетна до процедури депортації українських дітей, власне, і ми зараз говоримо про те, що Європейський Союз підтримує напрямок створення цього окремого інструменту притягнення до відповідальності, який на сьогоднішній день має закрити оцю лакуну в непритягненні за злочини, які вчиняє Росія, зокрема злочин агресії, і відповідно виправити оце положення через створення такого дієвого інструменту, який буде ще й запобіжником на європейському континенті проти вчинення повторних таких злочинів. А які країни зараз от на нашому боці для того, щоб створити цей трибунал? Чи збільшується ця кількість? Нагадаю, що 33 держави підтримали вже і на рівні навіть голосування на парламентському рівні в своїх державах створення такого трибуналу. І зараз справді ведеться дипломатична робота щодо збільшення кількості прихильників саме створення трибуналу на міжнародному рівні з максимально потужним, сильним датом, який дозволить притягнути до відповідальності вищих посадових осіб, тому що треба відверто говорити, що рівень створення такого трибуналу, чи це буде на національному рівні в Україні, чи це буде міжнародний трибунал і під конкретно егідою декількох держав чи декількох інституцій, таких як Рада Європи, Європейський Союз, можливо, інші організації, чи це буде Організація Об'єднаних Націй, це залежатиме і впливатиме на сам мандат і можливості притягати до відповідальності вищих посадових осіб саме через цей інструмент. А як довго доведеться чекати? Ну, от як ви вже зазначили, початок вже є. Який шлях? Наскільки цей шлях буде довгий, от від початку до початку судових засідань? Гарне питання. На сьогоднішній день ніхто не може дати відповідь на питання, коли закінчиться війна, як вона закінчиться. Це, я думаю, так само модальність, яка впливатиме і на ваше друге питання, коли зможе розпочати роботу цей трибунал і як довго триватимуть процедури в ньому. Насправді ми можемо зараз дивитися на практику роботи Міжнародного кримінального суду, інших міжнародних інструментів, таких як Європейський суд з прав людини, де справи розглядаються, звичайно, ґрунтовно, але не за один місяць, і цей розгляд триває навіть декілька років. Тому ми повинні передовсім отримати перемогу на воєнному полі і на юридичному полі. Ця перемога має бути закріплена через відповідні процедури, через максимально ретельне зібрання всіх фактів вчинених злочинів, щоб вони слугували таким юридичним базисом для притягнення до відповідальності. І зараз багато
проговорюється інформації і вона використовується в публіцистичному наповненні. Разом з тим ми повинні говорити про те, що це повинно перейти в юридичні категорії. Тому що якщо ми говоримо про притягнення до відповідальності, то це передовсім судові інструменти, ми вже сказали про це, а в процедури в суді вимагають ретельного дослідження, збору доказів, можливості сторони вдаватися до захисту. І хоч ми розуміємо, що для нас, то очевидно, що не існує якихось там, скажімо, доказів невинуватості тієї ж самої російської верхівки, але довести навіть от ланцюжок команд від вищого воєнного керівництва до конкретної загибелі, наприклад, тих же самих цивільних при обстрілі в Краматорську, обстріл вокзалу, нагадаю, це 17 липня минулого року відбулося. І це питання, яке вимагає досить ретельної юридичної роботи, яка триватиме місяцями, можливо, навіть роками. І це питання, я б сказав так, не одного місяця, коли ми побачимо результати роботи. Але насправді те, що будуть обвинувачені, які опиняться вже в процедурі розслідування і притягнення, і судового розгляду, і притягнення в судовому порядку до відповідальності, це є важливим елементом, який на сьогоднішній день формується як світовий правовий порядок. І нагадаю, що світ, ну, на європейському рівні, на світовому, глобальному рівні трошки не встигає за цими подіями. І нагадаю, в 45-му році Вінстон Черчилль, створюючи або започатковуючи ту ж саму Раду Європи, яка йшла під великих конференцій, сказав, що never again, ніколи знову не повинні повторитися лихоліття цієї війни. Але ми бачимо, що це again повторюється і знову, і знову. І це Росія, яка є державою-агресором і чинить такі злочини, які не мають запобіжників, які мали б існувати на європейському і світовому рівні. От зараз про це йде мова, щоб такий юридичний інструментарій слугував притягненню до відповідальності і запобіганню подібним злочинам. А скажіть, вже є якісь от пропозиції, якісь конкретні пропозиції, які можуть бути взяті за основу і з чого можна буде почати? Насправді, найбільш подібним трибуналом, який вже мав місце в історії, є, ну, справді, давній за історією, це Нюрнберзький і Токійський трибунал, які, власне, були присвячені притягненню до відповідальності за злочин агресії. Тоді це було сформульовано в інших термінах, це були злочини проти миру, але це, власне, йшлося про злочини, які були вчинені як злочин агресії в сьогоднішньому формулюванні, в тому ж самому Римському статуті, відповідно в визначених статтях. І ми говоримо про те, що така, можливо, якась комбінація з відповідно напрацювань з цих двох трибуналів Нюрнберзького, Токійського, з врахуванням сучасних реалій і можливостей, які пропонує сьогоднішня там юридична, скажімо так, і ситуація, і існування відповідних механізмів притягнення до відповідальності, яких не є дуже багато, нагадаю, це і Міжнародний кримінальний суд, який здійснює розслідування окремих випадків щодо вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочинів геноциду, які вчиняються під час цієї війни в Україні, але не розглядає питання злочину агресії. А щодо от гібридного формату трибуналу, тому що є така ініціатива, це коли от візьмуть українську форму правосуддя, перенесуть в іншу державу і там вже будуть судити за українським законодавством. Як ви ставитесь до такої форми? Це може бути розглянуто, але це так само є проблемним питанням. Це питання щодо, скажімо так, мандату цього трибуналу, який буде
розглядати питання злочину агресії. І ну, на сьогоднішній день фактично Україна не має можливості за своїм законодавством висувати підозру і, скажімо, видавати той же самий ордер на арешт вищим посадовим особам, таким як Путін. Тому що це ну, суперечить тому ж самому функціональному імунітету, яким наділений цей же ж вища посадова особа держави, президент Росії. Насправді це є проблема. І пропозиції щодо створення гібридного трибуналу, ну, наприклад, у вигляді створення окремої палати при Верховному суді України, до складу якої могли входити там на різних засадах ті ж самі представники інших держав, так само розглядалося, і навіть були підготовлені такі модельні законопроекти, які могли б там запровадити таку форму, скажімо, судочинства з гібридними елементами. Насправді це, ну, як винятковий випадок може розглядатися, але це буде суто український варіант судочинства. Нагадаю, що ми зараз ставимо питання і говоримо про те, що це може бути трибунал, який буде працювати далі, і це буде не ад-хок трибунал винятково по українській ситуації, а це буде інструмент, який забезпечуватиме безпеку на європейському континенті, а можливо навіть і глобальний інструмент проти злочину агресії. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Навзаєм. Це був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини.